Американський гурт The Guitars виступить у Львові 29 липня. Це соул-рок колектив, який до своєї музики вкраплює поп-мотиви, ноти блюзу, панку і більш важких рок-елементів. That's all I do. So blame it on yourself, 'cause I'm leaving this town. Who said that I love you? Who said that I care? Гурт із інтернаціональним складом і залізною репутацією посланників рок-н-ролу, лідером якої є Саша Чемеров, виступить на території Fest Republic. Початок 19:00.